Вітаю вас у Житомирі 23 листопада. В ефірі СК1 випуск новин. Отже, коротко про головне. Заступник міського голови відзвітував за рік роботи. На засіданні обласної координаційної ради підняли питання національно-патріотичного виховання. Чиновники привітали учасників української гельсінської групи з 40-річчям. У Домі української культури відкрилась виставка Віктора Шкуринського. Про ці та інші новини – далі. Кабінет міністрів затвердив перелік з 244 друкованих ЗМІ та редакцій, які підлягають роздержавленню. Таке рішення було прийнято на засіданні уряду у середу, передає «Українська правда». Прес-секретар прем'єр-міністра Дмитро Столярчук на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що мета реформи – позбавити ці ЗМІ державного впливу і зробити їх цікавими та інформативними. За його словами, саме стільки видань висловили бажання взяти участь в першому етапі реформування. Це понад половини комунальних ЗМІ в країні. Заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук відзвітував за рік роботи. Чиновник розповів про свою роботу впродовж року. Що вдалося Ткачуку, а що ні, розкаже Олександр Рубан. Постійні скарги на посадовців – звична картина. І немає різниці, чи довго людина займає свою посаду чи ні. 30 листопада 2015 року відбулась сесія міської ради, де Дмитро Ткачук був призначений заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади. Пан Ткачук зазначив, що робота заступника міського голови не з легких. Це він зрозумів під час роботи. Всі нові заступники, да, ми окреслили всю проблематику і думали, що ми одразу нею всі займемося. Десь, мабуть, не так склалося, тому що ряд речей потребували більше уваги, ніж то планувалося. У Дмитра Ткачука є як успішно виконані проекти, так і проекти, які потребують допрацювань. Прикладом є платні автопарковки в Житомирі. Затяжний процес підготовки призупинив виконання цього проекту. Майже всі роботи, які не втілились в життя цьогоріч, будуть завершені наступного року. Скажімо так, на відсотків 90, да. Тобто є речі, які коригує час і обставини, тут треба знову ж таки задачі і плани переглядати. Тобто, не можна просто вперто сказати, от нам це потрібно і все, тому що міняються якісь зовнішні ще речі. Досягненням є підвищення прибутку ЖТТУ за рахунок зниження цін на місячні проїзні квитки, новий електротранспорт та створення острівків безпеки на вулиці Львівській. Плануються і нові острівки на проспектах Миру та Незалежності. Також пан Дмитро ділиться своїми планами на найближчий час. Брати нові задачі, якби зараз уже вони пропоновуються, тому що будуть прийматися і цільові програми, і бюджет на наступний рік. Тому вже закладаються нові плани на 2017 рік. Ми плануємо будівництво велодоріжок, в тому числі по центральних вулицях, тому що в цьому році цих речей не займалися. Да, ми то поставили велопарковки, і в принципі про це відверто і одразу казав, що це серйозні речі, їх не можна так от швидко розпочати і швидко закінчити. Знову ж таки, це було б щось почати, але не закінчене. Наразі заступник Сергія Сухомлина шукає нових перевізників на своїй сторінці у мережі Facebook. Пан Дмитро каже, що послуги мають бути якісними. ТТУ також запрошує на роботу нових працівників. Ще одним досягненням є зміна маршрутів з урахуванням прибутків та потреб мешканців міста. Наша знімальна група запитала у посадовця про його досягнення. Я думаю, було б і неправильно розповідати тут про якісь мегадосягнення, тому що на то є і об'єктивні десь частково, десь суб'єктивні причини. Тому пан Дмитро розповів про перешкоди, які гальмують розвиток міста. Як на мене, основна проблема – це люди. Не брак ідей, не брак навіть фінансів, можливо, а брак людей. Бо більшість людей не готові в такому режимі працювати. І, скажімо так, немає значного оновлення. Нові люди, які от мислять, скажімо, по-сучасному, да, вони сюди не йдуть. А от інструментів їх заохочувати, крім якоїсь реально такого фанатизму і бажання до роботи, не так і багато. Є і незадоволені роботою посадовця. Серед них Олена Галагуза, яка критикує Дмитра Ткачука та водіїв маршрутних таксі за шансон в транспорті. А ми продовжимо аналізувати роботу нових заступників. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1. Нарешті, чи може запізно? На засіданні обласної координаційної ради підняли питання національно-патріотичного виховання. Вода був і наш журналіст, тому про патріотизм від житомирських чиновників – Костянтин Касьян. Тільки після того, як в країні відбулася революція та почалася війна, центральна влада звернула увагу на національно-патріотичне виховання. Президент України видав указ про стратегію національно-патріотичного виховання дітей та молоді на 2016-2020 роки. В основу системи національно-патріотичного виховання має бути покладено ідея зміцнення української державності як консолідуючого чинника розвитку суспільства, формування патріотизму у дітей та молоді.
Президент видав указ, тепер і регіональній владі є над чим працювати. Так в Житомирській облдержадміністрації відбулось засідання колегії управління сім'ї, молоді та спорту і обласної координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання. Це питання національно-патріотичного виховання є одним з найважливіших в державі на сьогодні, і від нього залежить деяким чином багато інших питань. Тому патріотичне виховання не нововведення. Воно існувало і до указу президента, але його ініціатива перебувала лише в руках громадськості. Та ситуація, яка склалася сьогодні в місті, і в області, і в країні загалом, стимулює саме такі програми. Їх підтримує і обласне управління молоді і спорту, і міське управління у справах сім'ї, молоді і спорту. Переважно це громадські ініціативи. Це ініціативи таких організацій, як Пласт, ось та інших, які займаються саме патріотичним вихованням, військово-патріотичним вихованням. Чи є патріотичне виховання в нашому місті насправді? Та чи охоплює воно освітню і розвивально-спортивну функцію? Робили поїздку в село Базар, там вшановували героїв, які там загинули, проводили ряд інструктажів, були змагання між дітьми та дорослими. Ну, справді було цікаво. Для різних вікових груп – різна тематика. Турніри і змагання для дітей та підлітків, а для молоді – ідеологічний вишкіл. Ми там будемо збиратися суто вже для старших, там для людей, кому 18 років і більше. Суть цього заходу, ми вже там розглядаємо якісь ідеологічні аспекти, говоримо про видатних житомирян, які вклали в побудову, скажімо так, української державності. Україна – незалежна держава вже 25 років, а питання патріотичного виховання підняли на законодавчому рівні тільки зараз. Костянтин Касіян, Ігор Андрух, телеканал СК1. Українській гельсінській групі 40 років. Чиновники Житомирської міської ради сьогодні вітали учасників об'єднання зі святом. Детальніше – Олександр Рубан. Українська гельсінська група – це об'єднання діячів правозахисного руху, яке було створено 9 листопада 1976 року. Підставою для створення групи в Україні була постанова про права людини в Гельсінкі. В міській раді квіти, медалі, грамоти та подяки. Таким чином вітають учасників гельсінського руху 40-річчям. Останні, в свою чергу, розповідають про життя українських активістів до розпаду Радянського Союзу. Нашу конституцію і закони. І якщо проаналізувати нашу діяльність, то вона повністю розходилася з тим законодавством, яке було в Радянському Союзі. Тобто, в принципі, зрозуміло, що нас за це переслідували. Ну, багато речей, які нам вже потім ми дізнавалися з архівів КГБ, на кожен з нас була заведена кримінальна справа. Але ті люди, які зараз перед вами сидять, це люди унікальні. Їм було що втрачати. І не тільки вони ризикували своєї свободи, бо могли потрапити за грати, але й в тому числі своїм життям. Ну, як приклад, мене, наприклад, хотіли вбити. У мене ще залишився ніж, яким били мене в голову міліціонери. Необхідно пам'ятати свою історію, адже минуле і теперішнє тісно взаємопов'язані між собою, переконані учасники групи. Члени Української гельсінської спілки недаром боролись, вони вибороли незалежність України, а ті, хто зараз їх захищає, вони борються за весь український народ. Що таке Українська гельсінська група та яку роль вона відіграла в отриманні незалежності України, ми запитали у житомирян. Не знаю. О, чесно слово, не знаю. Яка? Гельсінська? Так, так. Щось чула, добре, не знаю. Ні, чесно скажу, не знаю. Ні. Не знаю. Ні, не знаємо. Не можу вам нічого сказати. Захист, правовий захист, міжнародний правовий захист. Тоді теж було багато людей, які боролися, які з'їли в тюрмах за цю вільну Україну і взагалі за право. За права громадянина в Радянському Союзі. На жаль, не всі житомиряни знають про Українську гельсінську групу, який внесок вона зробила в здобуття незалежності України. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1. На Житомирщині правоохоронці припинили розкрадання лісоматеріалів, які незаконно вивозились з державного підприємства для перепродажу. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Правоохоронці затримали неподалік одного із держлісгоспів у селі Новогородицьке Коростишівського району вантажівку з напівпричепом, завантажену майже 50 кубами деревини. Правоохоронці під час обшуку виявили на території держлісгоспу місце, де зловмисники складали незаконно вирубану деревину. На базі було знайдено ще кілька десятків колод. За попередніми оцінками, загальна вартість вилученої деревини становить майже 100 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження.
Студенти Житомирського державного університету імені Івана Франка долучилися до проєкту Blood Challenge. За умовами проєкту небайдужі студенти зможуть завітати до Житомирського обласного центру крові та стати донорами. Наступним виклик прийняли студенти соціально-психологічного факультету, Інституту іноземної філології та природничого факультету. Проєкт Blood and Challenge проходить під гаслом «Ми з тобою однієї крові». Власне, цей напис є на браслеті, що дарують студентам на пам'ять. На 7-й щорічний фестиваль інструментальної музики до Житомира завітали талановиті музиканти з усієї України та з-за кордону. На концерті була і наша журналіст Ніна Корецька. Отже, деталі у її сюжеті. Вже в 7-й відкрився унікальний фестиваль інструментальної музики «Сонячні кларнети», який збирає в Житомирі як видатних майстрів, так і молодих талановитих виконавців. Дуже сьогодні різноманітна програма фестивалю. Це як виконання класичних творів, традиційних класичних творів, так і виконання народної музики, джазових стандартів, тобто на всі смаки. Дуже велике, красиве дійство. Я думаю, що жодного музиканта не залишиться байдужим і незадоволений в такому заході. Відбувається це дійство традиційно у Житомирському коледжі культури і мистецтв імені Івана Огієнка. І триватиме впродовж 3 днів. Я в педагогічно навчаюся на перекладача, але кларнети дуже полюбляю і займаюся. В сонячних кларнетах перший раз. Я рада, що мене запросили, що я можу в ансамблі пограти. Це для мене честь. Я дуже рада, що в Україні є такий фестиваль, що його проводять із Житомир. Це особливо приємно. Житомирський фестиваль зібрав талановитих музикантів з усієї країни. Я з великим удовольствием приїжджаю в Житомир, в город моєї юності. Я вернулся в этот город уже в качестве одного из самых активных участников этого проекта «Солнечные кларнеты», который мы будем расширять по всей Украине, потому что мы уже проводим концерты «Солнечные кларнеты» не только в Житомире, а и концерты как лучики, знаете, солнце идут по всей Украине. Звучали твори провідних музикантів не лише України, але і Німеччини, Сербії та Вірменії. Завтра о 10-й годині будуть проводитися майстер-класи для підростаючого покоління. О 14:00 в Житомирському державному університеті імені Івана Франка відбудеться концерт камерної музики, а ввечері о 18:30 у Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера концерт заслуженого академічного симфонічного оркестру Національної радіокомпанії України. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1. У Житомирі відкрилась виставка картин члена Національної спілки художників України Віктора Шкуринського. Презентовані картини знаходяться у Домі української культури, тож кожен бажаючий зможе їх там побачити. Детальніше про виставку Ніна Корецька. 22 листопада у Домі української культури відкрилась виставка картин Віктора Миколаєвича Шкуринського. Це заслужений працівник культури України, член Національної спілки художників України. Цьогорічна виставка, вона, мета її зібрати учнів і, я думаю, що з вашою допомогою допомогти знайти тих шанувальників і тих людей, в яких зберігаються роботи Віктора Миколаєвича. Тому що ми хочемо зробити велику масштабну виставку його робіт. Він, знаємо, що він був не скупою людей, і він намагався знайти для кожної своєї роботи гарного господаря. І тому в Житомирі зберігається величезна кількість його робіт. Впродовж життя Віктор Шкуринський брав участь у багатьох виставках, неодноразово організовував і персональні. Окрім цього, віддано навчав та надихав тих, хто тягнувся до мистецтва, розпізнавав таланти з першого погляду і намагався допомогти їм розвинутися. Я йому дуже благодарен, він поміняв мою судьбу. Я 20 років взагалі нічим не займався після училища. А вот когда с ним встретился, я как-то вот уверенность мне дал, какой-то привил какие-то такие знания, и все, и вот я сейчас до сих пор пишу. Картини для виставки надали учні та родичі Віктора Миколаєвича, які прийшли, аби вшанувати його пам'ять та поринити в теплі спогади. Майстер пензля привив багатьом із них впевненість у тому, що, здавалося, їм ніколи не вдасться. Я ніколи не покину акварель. Тому що вона в мені найчастіше давалася, я завжди вважала себе графікою. І коли прийшла в художню школу, для мене було подивом, коли я відкрила для себе колір.
І, в принципі, я так і залишилася акварелісткою, незалежно від того, чим я працюю, якими фарбами. Це для мене головний заповіт. Окрім картин, на виставці знаходились персональні речі художника – його одяг. Він привик до цієї такої кепки, капелюха, і він любив її. От, і тому всі його, мабуть, пам'ятають в цьому одязі. От, тут є чоботи, в яких він ходив на етюди. І ми дуже вдячні родині, яка надала нам для експозиції його особисті речі. Для нас вони дуже важливі. Роботи Віктора Шкуринського зберігаються в багатьох музеях та приватних колекціях України та за кордоном. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1. І ще одна виставка. Цього разу дебютна. Житомирський художник-аматор Володимир Олександрія в обласній бібліотеці для юнацтва відкрив свою першу виставку. Пішли подивитись на художника-аматора і журналіста СК1. Палайте ж, кольори, без вас немає щастя повнити. Під такою назвою сьогодні відкрилась перша виставка картин художника-аматора Володимира Борисовича Олександрії у Житомирській обласній бібліотеці для юнацтва. Митець провів літературно-мистецький вернісаж, розповів про свій творчий шлях. Його вчителями та натхненниками стали Юрій Дубінін та Микола Будковський. Володимир Борисович впродовж 2 років брав у них приватні уроки. Митці дали йому міцний фундамент. Художник обрав собі до душі окремий стиль. Зараз в наш сучасному світі живопису дуже важливо мати свою нишу. Я довго шукав, яка в мене може бути ниша, і квіти, і пейзажі. І в кінці кінців я зупинився на голландському міському пейзажі 18 століття. Це група художників, яких у мистецтвознавстві називають «малі голландці». Вони відтворювали голландські пейзажі, вітряки, пустельні дюни, канали з човнами, сіре небо. Пана Володимира надихнула ця атмосфера. Так склалося життя, що я до віку 41 рік взагалі олівця і пензлі в руках не тримав. Я не знав, що це таке взагалі. Я знав, як люба освічена людина, що є Джоконда, є Давид, є запорожці пишуть листа до турецького султану і є золота осінь. До 41 року все життя митця було просякнуто музикою, зокрема, грою на баяні. Володимир Олександрія навчався у музичній школі номер 1 імені Бориса Лятошинського. Під час служби в армії грав у військовому оркестрі. Але все ж, милуючись красою природи, Володимир Борисович хотів навчатись відображати її у живописі. Джерелом натхнення стала не тільки музика, але і література. Зокрема, твори Ернеста Хемінгуея. Особливо його розкази «Сніга Кіліманджаро» і «Свято, яке завжди з тобою». Це моє улюблене. Із наших теж дитинства, як почав, полюбив дитинство, так і залишилося до сьогоднішнього дня, Микола Васильович Гоголь. Бо я людина, яка любить гумор, анекдоти, а Микола Васильович, він неперевершений майстер. Саме Пацюка, героя твору Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом», пан Володимир зобразив на одній із своїх картин. Виставка триватиме ще 3 місяці. Сподіваємось, що кожен знайде час та бажання помилуватись картинами митця. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтеся СК1 та хай вам щастить. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 23 листопада. Борусія Дортмунд і Легія побили рекорд Ліги чемпіонів за результативністю. Динамо Київ поміряється силами з Наполі. Василь Ломаченко охарактеризував свого майбутнього суперника. Про це та інше – далі. В студії Ігор Хлань. Не гей? Роналду замаскувався і пішов на побачення з моделлю. Нападаючий мадридського Реала Кріштіану Роналду був спійманий в об'єктиві камер під час побачення зі своєю новою пасією – Жоржиною Родрігес. Зірковий футболіст Реала зробив все для того, щоб його не впізнали, бажаючи уникнути уваги з боку папараці. Кріштіану надів перуку, бейсбольну кепку та сонцезахисні окуляри. Проте це не врятувало його від об'єктивів фотокамер. У світлі історії з нібито визнанням Роналду своєї гомосексуальності, дані кадри можуть служити відповіддю на питання багатьох людей, яких цікавить сексуальність. Орієнтація Роналду.
Борусія Дортмунд і Легія побили рекорд Ліги чемпіонів за результативністю. Борусія обіграла Легію з рахунком 8-4. 12 м'ячів у матчі – найбільша кількість забитих голів в одній грі. Попередній рекорд належав Монако і Депортіво – 8-3, які свій матч зіграли в листопаді 2003-го. Відзначимо, що в поєдинку трьома м'ячами відзначився Марко Ройс, а також віддав гольову передачу. А Дембеле забив один раз, але віддав 3 асисти. Динамо Київ поміряється силами з Наполі. Зіграють кияни на виїзді в рамках п'ятого туру Ліги чемпіонів, до якої кияни не вийдуть вже точно. Теоретичні шанси є на вихід у Лігу Європи, але для цього потрібно виграти 2 останні матчі та розраховувати на поразки суперників по турнірній таблиці. За великим рахунком, втрачати команді Сергія Реброва нічого. Є сенс зіграти агресивно, в атаці, переходячи середину поля швидко і великими силами. Тож, можливо, на глядачів сьогодні чекає цікавий футбол. Не зможуть допомогти команді Реброва травмовані Ніло Сільва та Федорчук. Матч розпочнеться о 21:45 за київським часом. Чемпіон світу за версією WBO у другій на півлегкій вазі українець Василь Ломаченко охарактеризував свого майбутнього суперника. Нагадаємо, 26 листопада в Лас-Вегасі відбудеться поєдинок між Василем Ломаченко і Ніколасом Уолтерсом. Уолтерс – дуже сильний панчер і дуже хороший боксер. «І для мене дуже важливо битися з кращими», – говорить Ломаченко. «Я думаю, що бій буде дуже важким для мене в перших 4 раундах, а потім я постараюсь його завершити», – заявив Василь під час веб-конференції з представниками. ЗМІ. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Та пам'ятайте, спорт – це запорука гарного настрою та міцного здоров'я.